Ті, хто вже знають про благодать, хто живуть благодатью, хто пізнали благодать, ще раз скажу, я хочу вас спитатися. Ви можете щось сказати, щоб щось було недостатньо похвали, що є в благодаті. І чи можна про щось більше мріяти, ніж є в благодаті, ніж звершилося і даровано нам? Чи ми можемо знайти якусь проблему, яку Ісус Христос нам залишив? Чи ми можемо знайти в Ісуса Христа, щоб Він щось зробив і сховав від нас, щоб ми не знали, як це робити? Чи ми можемо звинуватити Ісуса Христа, що Він дав складну науку? В чому, люди, ви хочете звинуватити Ісуса Христа? В чому ви хочете звинуватити Бога? Тому що багато винуватять Його, чуєте, християн, які кажуть, що Він не дав, що він не зійшов, що він не прийшов, що дитина вмерла, що, що? що ще у вас там є за образи на Бога? Якщо ви не знаєте, якщо ви не прийняли, да якщо ви не бачили Христа, якщо ви не чуєте Його голос, то все, що ви будете думати. Воно не буде приносити для вас успіху. Ніколи. Ви завжди будете програвати. Що ви можете сказати проти благодаті люди? Єдине, що можете сказати, що не знаєте нічого. Бо, якби знали, то ви б шукали, як же ж ця благодать діє. А вона діє згідно Слова Божого по вірі вашій. А віра вам дається через благодать, коли ви увірували, що Христос Господь. А віра це Божа. Якщо у вас є віра Божа, і ви викинете з себе це сміття, оце напівправду, яка ввійшла в церкву. Коли говорить про Христа, а решта все неправда. Коли говорить про Бога, а все решту неправда. При тому, що говорить Словом Божим. Чуєте, говорить Словом Божим, але ж сатана теж говорив Словом Божим. Що Сатана поганого сказав? Так, да, він знав, що Христос, він знав, що Він з камня може зробити хліб. Він знав про це. Все, що говорив Сатана, було зі Слова Божого. Так чи ні? То якщо вам кажуть, якщо ви хворий, моліться і просіть, щоб зцілитися, від кого це слово? Навіть якщо вам кажуть, просіть в Отця в ім'я Ісуса Христа, Сатана буде відступати кожен раз, тому що спочатку просять і в Бога, і в Ісуса, і в святих, і в Марію всіх просять. Потім має ну, вас, людина десь почує, або прочитає: а просіть в імя Отця. В ім'я Ісуса Христа в Отця просіть. І вона починає що чітко просити? Взагалі правильно ніби. Ніби. Але це неправда. І це неправильно. Я вам хочу сказати одну істину. Ісус ні про що не забув. Він все звершив, все дав і все є в нас. І вся слава йому належить. І дякуємо йому, бо все звершене, як завершений факт, ми маємо благодать. Ми живемо в благодаті, благодать діє на всіх, Бог любить всіх, навіть ті, що сьогодні не вірні йому, ті, що сьогодні живуть в гріху, навіть ті, що прийняли Ісуса Христа за Господа, живуть в гріху, Бог все рівно любить.